У це важко повірити, але на Одещині є село, де ще з радянських часів ніяк не можуть добудувати школу. Довгобуд пережив здобуття країною незалежності, кілька криз, революцій, та навіть програма «Велике будівництво» не допомагає. Чому для учнів не настане світле майбутнє? Дивіться далі. Ще в далекому 88-му у Василівці Болградського району вирішили збудувати нову школу, щоб розвантажити стару. Щойно звели перші поверхи, розпався СРСР і роботи зупинились. За 30 років стіни не дали жодної тріщини, розповідає голова ОТГ. Я скажу, що воно достатньо нормально зберігало своє стояння прежде, при котором починалось строительство. Нет у нас ні єдиної плити, яка, допустим, прийшла к розрушенню. Останні 10 років громада просить чиновників добудувати школу. Вже 4 рази доопрацьовували проєктну документацію, потім виділені кошти влада спрямувала на боротьбу з коронавірусом. Згодом з'явились нові вимоги до проєкту. Надія була на велике будівництво, адже ще 2 роки тому уряд обіцяв внести об'єкт до програми. Селекторна нарада була, яку проводив прем'єр-міністр Гончарук. Нас там демонстраційно поздравили, ми виїхали з Одеси, машина підпригувала по дорозі, що у нас розпочинається будівництво вот этого довгостроя. Ну, к сожалению, не почалось нічого. Водночас Васильівська школа переповнена, там майже 500 дітей. Молодші класи змушені навчатися у 2 зміни в окремій старій будівлі. А в кабінетах так тісно, що ледь поміщаються парти. Приходиш і в коридорі бачиш таку картину, що діти ось там на партах переодягаються в коридорі, готуються до уроків фізкультури. Або взагалі 40-45 портфелів одразу в одному місці. Ви можете собі уявити? Новий навчальний рік під загрозою, адже від січня в Україні діє новий санітарний регламент. Навчання дітей у 2 зміни заборонене. Це вже питання до Держспоживслужби. Чи візьмуть вони на себе таку відповідальність підписати наш акт про початок нового навчального року? Можуть не підписати. Щоб добудувати школу, потрібна проєктно-кошторисна документація. На це вже попросили з обласного бюджету майже 3 мільйони гривень. Щоб цього року ми виготовили цю документацію та на наступний рік цю школу включили у програму фінансування з Державного фонду регіонального розвитку по програмі президента «Велике будівництво». Очікують, що це питання розглянуть на найближчій сесії облради. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, новини телеканал «Інтер», Одеська область.